Щоб носити біля себе зброю, необхідно отримати дозвіл. Його видають у Чернівецькому НДКЦ. Там же і перевіряють знаряддя, які слідчі знайшли на місці злочину. Колекцію експертів-криміналістів бачили наші журналісти. В Чернівецькому криміналістичному центрі показують свою колекцію зброї. Тут і пістолети, і рушниці, і навіть автомати. Є й такі, що знайшли на місці злочину. Людина, отримавши дозвіл на отримання офіційно вогнепальної зброї мисливської, це був карабін «Сайга», вона отримала дозвіл, після чого на протязі деякого часу вона на фоні конфлікту з сусідом здійснила декілька пострілів в сусідку, по-моєму, десь біля 10. Це було в районі Садгори. Після чого сусідка, якщо не помиляюсь, отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям. Після чого було вилучено дана зброя, направлена на експертизу. Є у криміналістичному центрі холодна зброя. Усе вилучене знаряддя слідчі передають до сектору дослідження зброї. Коли правоохоронні органи вилучають зброю у громадян без реєстраційних, без відповідних документів чи бойову якусь певну зброю, то відповідно до нас проводять на дослідження, ми встановлюємо, ця зброя має можливість стріляти, чи вона бойова, чи вона охотнича і тому подобне. Експерти кажуть, здебільшого тут досліджують саморобні чи перероблені пристрої, а от кулі та гільзи перевіряють експерти-балісти. Ми досліджуємо не скільки кулю і гільзу, скільки слідова інформація на кулі і гільзі. Це сліди зачепу викидача, сліди відбивача, сліди бойка ударника, сліди палій нарізів – це на кулях. Вм'ятини, подряпини, виїмки – усе це допомагає експертам з'ясувати, з якої саме зброї стріляли. Кожна зброя стріляє різними патронами і залишає різні сліди. В даному випадку вони залишають навіть сліди на різних місцях гільзи. НДКЦ кажуть, часто буковинці звертаються, аби експерти відстріляли зброю. Є певні правила, при наявності зброї людина повинна зареєструвати в дозвільній системі і в певний період зробити відстріл для того, щоб помістити в колекцію відстріли самі. Щодо самозахисту, то фахівці рекомендують буковинцям носити при собі дозволені знаряддя. На сьогоднішній день це є газові балончики, обіг яких не обмежений, це є пневматичні пістолети калібром до 4-5 мм швидкістю польоту кулі до 100 метрів в секунду. Ці предмети можна носити вільно з собою. Якщо ж людина незаконно зберігає зброю, то їй світить ув'язнення терміном від 2 до 5 років. Відповідальність за даний злочин передбачена частиною 1, 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Водночас ця ж 263 стаття дає можливість уникнути кримінальної відповідальності, якщо людина самовільно здасть зброю. Мар'яна Орищук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.